Після тривалої реконструкції столичну архітектурну перлину Андріївську церкву планують відкрити для відвідувачів до кінця цього року. Зараз тривають завершувальні внутрішні роботи, а унікальну картину «Проповідь апостола Андрія» після реставрації вже повернули до храму. Про загадкове полотно розкаже Ольга Клюєва. Дівчина, яка простягає руку до апостола, вона вдягнена у картату українську спідницю, в її косу вплетена блакитна стрічка. Таким чином, Платон Бориспольський хотів підкреслити, що ці події відбувалися на землях майбутньої України. Українського колориту біблійному сюжету надав художник Платон Бориспольський, близький друг Тараса Шевченка. Він написав полотно в Парижі і передав у дар Київському храму до столітнього ювілею. Історики переконані, одна з постатей на картині і є зображення великого кобзаря. Він був його другом. Окрім того, полотно було написане саме в той рік, коли Тарас Григорович Шевченка був заарештований за дотичність до Кирила Мефодіївського товариства. Є спільність у рисах цього образу вершника та у рисах Тараса Шевченка. Деякі дослідники припускають, що це міг бути певний жест солідарності художника із заарештованим кобзарем. Це монументальне полотно завважки 140 кілограмів і площею 15 метрів понад півтора століття прикрашало одну з храмових стін, аж доки майстри не наважились на реставрацію. Зараз у храмі також відновлюють іконостас, зроблений за проєктом видатного італійського архітектора Бартоломео Растрелі, і завершують малярні роботи стін, які були вкрай зіпсовані через використання свічок. Реставрація була частково планова, а частково вона була обумовлена неналежним використанням храму, оскільки реалізувалися свічки у велетенській кількості, не у кількості, яка була необхідна для проведення богослужіння. Вже відомо, що після реставрації в Андріївській церкві буде заборонено палити свічки, які шкодять пам'ятнику архітектури. Їх замінять на електричні. Ольга Клюєва, Дмитро Курченко, новини телеканал «Інтер».